Інсайдерський телеграм-канал натякає на відхід Луческу? Тимощука включили до переліку осіб, проти яких рекомендують ввести санкції в інших країнах світу. Та європейський грант, який готовий почати перемовини з оточенням Мудрика. Мої вітання, друзі, Макс Коляда, ютуб-канал Трибуна. Прямо зараз, як і завжди, поговоримо про головні новини українського футболу і не тільки, але без вподобайки і підписона нікуди. Тому вподобайка і підписон, камо! Почнемо ми з наших в Європі і невтішного стріку Миколи Кухаревича, чи не головного активу львівського руху, якого продали за кордон, і там він... А якраз про це я вам і розповім. Нападник Микола Кухаревич відзначився дебютним голом у складі шотландського Гіберніана. Форвард відкрив рахунок у матчі проти Сент-Джонстона. До цього в Кухаревича було 5 ігор, 383 хвилини без м'ячів, але з одним асистом. Нічого немає проти Кухаревича чи інших молодих українських хлопаків, але все-таки мені здається, що всім нашим клубам і тому ж таки руху треба якось працювати над адаптацію футболістів за кордоном. Мова, розуміння, що на тебе чекає в інших країнах в цілому. А то здається, що часто наші молоді хлопці туди переходять і розчиняють. Реал назвав стартовий склад на матч 11-го туру чемпіонату Іспанії проти Севільї. Український голкіпер Андрій Лунін залишився в запасі. У воротах зіграв Тібо Куртуа, який повернувся після травми. Причому зіграв він так собі, пропустив гол, а Реал все-таки переміг 3-1. Минула епоха. Можливо, після такої доволі хорошої серії ігор Анчелотті дасть дограти групу ЛЧ, де все вирішено для Реала. Український півзахисник Аль-Айна Андрій Ярмоленко відзначився голом у матчі 7-го туру чемпіонату Об'єднаних Арабських Еміратів проти Аль-Насра. Українець відкрив рахунок на 13-й хвилині. Український захисник Евертона Віталій Миколенко зіграв з перших хвилин проти Crystal Palace у 13-му турі АПЛ. На 63-й хвилині він завдав удару по воротах. Голкіпер Вісенте Гуаїта парирував м'яч у сторону, а Ентоні Гордон добив у ворота. А це от дуже файно, бо у Миколенка і компанії останнім часом відверто не йшло, і зараз така от гра проти Crystal Palace – це дуже файно. Захисник Олександр Зінченко в 6-й поспіль не потрапив у заявку Арсенала. Українець не зіграв проти Саутгемптона у рамках 13-го туру АПЛ через м'язове пошкодження. Арсенал у цій зустрічі зіграв нічию, втративши шанси відновити перевагу в 4 пункти над Сіті. І тут варто відзначити, що саме в таких матчах різноманітність опцій на полі вирішує багато питань. Але, на жаль, останній Зінченко брав участь у матчах канонірів ще 1 жовтня. Тоді він провів 72 хвилини у зустрічі з Тоттенхемом. На жаль, не без сумних новин, але я впевнений, що коли Зінченко повернеться, то Арсенал буде грати ще краще і ще більше буде нав'язувати боротьбу Манчестер Сіті в боротьбі за титул. Ну що, про те, як наші в Європі феєрять, ми поговорили. Зараз час поговорити про трохи інше. Так би мовити, додати в це відео час трішки... перчинки. Порозвалюємо русню зараз, ми друзі. Міжнародна робоча група з питань санкцій проти Росії представила дорожню карту індивідуальних санкцій, рекомендацій щодо санкцій проти РФ. Він містить базовий перелік російських пропагандистів, лідерів думок, артистів, які генерують і поширюють наративи кремлівської пропаганди. В його списку 166 осіб. Серед них є й колишній гравець збірної України з футболу Анатолій Тимощук. Ну все, не встигнемо кліпнути оком, як вже завтра Тимощук скаже, що він проти війни, що він це засуджує, чи якось так він це скаже, щоб його з цих списків прибрали. Бо ніщо так не дратує, ніщо так не може тебе зачепити, як удар по твоїй кишені. А як ми знаємо, Тимощук любить, коли у нього все добре в кишені. Втім, ви знаєте, я на 100% переконаний в тому, що Тимощук абсолютно не зміниться. Пропаща людина. Але є люди, які можуть ще змінитися, але чомусь вони продовжують робити всяку лажу. В наш час, коли всі українці, майже всі, намагаються розвивати щось своє будувати, робити щось тут, максимально відмовлятися від російського. Все одно знайдуться ті, що будуть їхати до Русні
і намагатись щось зробити з ними. Як то пан Ковша поїхав до Красави? Поїхав у Красаву отримувати знання, і я, блін, фіговий. А до шаблія та палки на жодних питань по мампасі. У мене таке питання цікаве виникло. А Русня що, дуже сильно розбирається в футболі, що саме до неї пан Ков вирішив поїхати? Це якийсь абсурд, народ, ну серйозно, давайте рубати на корені всі ці зв'язки з Руснею. Давайте власноруч ставати на ноги або за допомогою наших західних партнерів. Давайте нарешті вимкнемо цей комплекс меншовартості, який, можливо, у когось ще лишився. За позицією я Савіну захотів віддячити від усього українського футбольного двіжу. Друзі, залітайте в коменти і запалюйте. Мені цікаво почути, що ви думаєте про вище сказане. І давайте, як і раніше, допомагати Збройним силам України нищити Русню, яка присмокталась до нас як пиявка. Для цього робимо донати, а також підтримуємо круті благодійні проекти, акції і так далі. Як то, наприклад, прокачка тачки для ЗСУ від Favbet. Щоб швидше наближати перемогу, Збройні сили України повинні бути мобільними. Favbet вирішили допомогти нашим хлопцям з колесами. Частина коштів від прибутку компанії піде на закупку 10 машин для військових. З тебе депозит, з них тачки та тюнінг. Прокачай тачки для ЗСУ разом з Favbet. Усі потрібні лінки в закріпленому коменті під цим відео. А ми летимо до УПЛ, а саме до матчів, що були вихідними. Відверто кажучи, не хочу зупинятись на всіх поєдинках. Акцент зроблю на матчі Динамо Ворскла. А ось результати всіх інших поєдинків, що вже відбулися. Так от, матч Динамо Ворскла. Олди знають, що такі матчі я ніколи не пропускаю. І ви знаєте, не пропустив, подивився. І що я можу сказати? Дві проблемні команди зустрілись, аби визначити, у кого проблем менше. Проблем виявилось однаково. Тож нічия, один на один. Що б і кого б мені хотілося б відзначити? По-перше, Бісєдіна, що зробив першу результативну дію в сезоні. Але що й треба було довести, раз на рік і палка стріляє, бо, наприклад, вже в наступному таймі, коли Бісєдіну треба було просто пробити по м'ячу і влучити в кут, він по ньому не влучив. Вразив мене і Лонвейк. Ну от одразу помітно, що людина розуміє, що таке футбол і грає в нього. Футболіст круто відіграв у центрі, починав атаки, комбінував, відбирав м'ячі, бив по воротам. В цілому робив все те, що зазвичай не роблять інші хавбеки Динамо. Що також сподобалось, так це круте виконання гімну на початку матчу. Виглядало це дійство з оркестром дуже пафосно і круто. А що не сподобалось, так це вже класичні цитати Луческу про суддів, про все, що завгодно, тільки не про те, що Динамо дуже нудно грає в футбол. Не ж помилка в тому, що ми сподівалися на свої кадри, а мали повертати з-за кордону українських футболістів. Якщо ж говорити про Ворску, то проблеми ті самі. Скрипник намагається поставити якийсь цікавий футбол полтавцям, але відверто кажучи, погано це у самих футболістів, таке враження виходить. Знаєте, я перед тим, як Скрипник очолив Ворску, я зловив себе на думці, що або ця команда виросте на 10 голів, або навпаки. Бо Ворскла – це така бійцівська команда, і креативний комбінаційний футбол – це не завжди про них. В цій ситуації може виручити А – звільнення Скрипника, Б – купівля хороших футболістів. Якщо ж резюмувати по Динамо, то давайте про це поговоримо наприкінці відео. Потягну інтригу, бо є дуже крута інфа. А поки поговоримо про трансфери і про тренерські відставки. Бо перша в УПЛ вже відбулась. Мова про Валерія Кривенцова, який покинув Металіст 1925. Це не відставка і не звільнення Кривенцова. Назвемо творчу відпускою. Поки ж на його місці буде дует Едмар Голодюк, і вони вже провели на чолі Металіста, ну і нічия з рухом 1-1 в підсумку. Але все ж цікаві підстави, чому Кривенцова прибрали. Клуб під його керівництвом виступав цілком добре. Місцями дивував, місцями реально круто вражав. Чому? Питання відкрите, і можливо у вас є на той рахунок думки. А тепер трансфер. Нігерійський нападник Брайт Енобахар став гравцем руха. Він вже заявлений на УПЛ, деталі угоди не вказані. 24-річний нігерієць починав кар'єру у Вулверхемптоні. Трансфер дуже цікавий, дуже перспективний. І що цікаво також навколо руху, так це те, що сьогодні буде казати пан Козловський, бо 24-те жовтня вже на дворі, воно вже наступило, і як Козловський і обіцяв тиждень тому, буде якийсь серйозний розвал сьогодні. Тож чекаємо, слідкуємо, друзі. Ну і не сумнівайтесь, що
ви жодної цікавої інформації по цій темі не пропустите. Чому? Бо ми про це повідомимо. А для цього, аби не пропустити це відео, в якому ми про все будемо розповідати, вподобайка, підписон і дзвіночок. За інформацією News365, Франс, співзахисник Аталанти Руслан Малиновський все ще є трансферним пріоритетом Марселя. Гравця у своїй команді хоче бачити головний тренер Ігор Тудор, щоб посилити атаку. Дніпро-1 готовий відпустити нападника Артема Довбика у зимове трансферне вікно, інформує Corriere dello Sport. Клуб пообіцяв 25-річному футболісту домовитися про перехід, якщо надійде конкретна пропозиція. За інформацією джерела, ціна на українця становить 6 мільйонів євро. Ювентус стежить за півзахисником Шахтаря Михайлом Мудриком. Більше 2 років, повідомляє журналіст Даніеле Лонго. Турецький клуб готовий почати перемовини з оточенням гравця, але можливому трансферу 21-річного українця може завадити декілька факторів. Перший – Шахтар хоче за гравця 35 мільйонів євро. Другий – на футболіста також претендує Арсенал, який готовий наблизитися до запиту гірників своєю пропозицією. Знаєте, мені здається, що простіше не дописувати клуби до списку зацікавлені у Мудрику, а викреслювати, бо їх вже дуже багато. Ну і як я обіцяв хвильку тому, Динамо Луческу вже не новина, що дідо треба йти. Але все більше і більше цікавих інсайдів залітає на цю тему, і я про них не можу змовчити. Телеграм-канал Динамо Київ Інсайд опублікував фото Луческу із прощальним жестом, не додавши до нього жодних коментарів чи повідомлень. Невдалі виступи киян в УПЛ та на груповому етапі Ліги Європи, де команда програла 4 з 4 матчів, сприяють появі чуток про відставку румунського спеціаліста. Знаєте, якщо раніше відставки Луческу хотіло тільки там ультраси і окремо взяті фанати, то зараз навіть мені, нейтральному фанату, який не вболіває за Динамо, не вболіває за Шахтар, мені це вже нереально остогидло, ці муки спостерігати. Ні результатів, ні гри, нічого. Тому я і не дивуюсь, що вже навіть в динамівських пабах роблять пиво, присвячене відставці румуна. Ви мене правильно почули? В пабі, в динамівському пабі, зробили такий півас. Сьогодні ми вперше презентуємо пиво, зварене спеціально для кутового пабу. Лімітовану партію створено під особливу подію, під майбутню відставку Мірча Луческу. Ми віримо в те, що вже досить скоро Динамо змінить головного тренера, і в цей день кожен з вас зможе відкрити пляшечку нашого темного і насолодитись цим моментом наповну. Ми віримо в те, що вже досить скоро Динамо змінить головного тренера. Так, ми дуже хочемо свята, хочемо зміни власників Динамо, хочемо перемоги України у війні. Це будуть великі і гучні свята, але поки вони десь далеко на обрії, а відставка Луческу, вона вже поряд. Навіть самі палкі ошанувальники відчувають, що все йде не по плану. І перестають сприймати це одвічне ниття про суддів, переїзди, грали добре і програли. Термін придатності нашого пива – 120 діб. Давайте сподіватися, що ці пляшечки вдасться використати за призначенням, і ми забудемо діда з рушниками на голові, як страшний сон. Ну, на рахунок самого пива, мені здається, то маркетинг. Як, наприклад, рух в минулому сезоні робив перед матчем Динамо, просто взяли якийсь півас, приклеїли обгортку і все. А от про суть і посил, хлопці, мужики, ви просто нереально круті. Мірче, не мучте людей. Зупиніться. Не треба псувати свою легендарну кар'єру от цим, що ви зараз робите. Друзі, закликаю вас прямо зараз залітати в коменти і писати свої думки, скільки днів, місяців, тижнів лишилось до відставки Луческу, також коментувати все те, про що я вам сьогодні розповідав. Друзі, дякую за перегляд. Макс Коляда, YouTube канал Трибуна. Гарного вам дня і па-па. Бережіть себе.